Привіт, друзі! З вами Чубак Лець. Це наше 10-те відео курсу «Німецька для початківців». У цьому відео ми розглянемо, як нові слова, розглянемо, як питати про адресу та номер телефону, попрацюємо з діалогом. От, давайте починати. Місто Die Stadt, вулиця Die Straße, адреса Die Adresse, національність Die Nationalität, країна Das Land, номер телефону Die Telefonnummer. Тут у нас чисельники, думаю, тут якась частина з них вже знайома вам, може навіть і всі. Все одно давайте проговоримо 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Працюємо з діалогом. Ситуація вже знайома нам Олена Булка допомагає Марку Лавашу заповнити форму реєстрації. Guten Tag, wie heißen Sie? Добрий день, як вас звуть? Ich heiße Mark Lavash. Мене звуть Марк Лаваш. Was ist Ihre Adresse? Яка ваша адреса? Bitte tragen Sie hier die Straße und die Stadt ein, wo Sie wohnen. Будь ласка, заповніть тут вашу вулицю і місто, де ви живете, дослівно, wo Sie wohnen, де ви живете. Також тут слід увагу звернути на дієслово eintragen. Як ви бачите, в реченні це приклад дієслова, у якому відокремлюється частинка ein. Тобто в інфінітиві глагол звучить як eintragen. Але в даному випадку, як ви бачите, в реченні це дієслово трошки змінюється, частинка ein відокремлюється і йде у кінці першої частини речення. Bitte tragen Sie hier die Straße und die Stadt ein. Заповніть, eintragen, заповнювати. І оця частинка ein, вона є відповідно частиною дієслова. Це особливість німецької мови. От. Марк відповідає Rothschild Allee, 10 in Berlin. Проспект Ротшильда, 10 у Берліні. Gut, dann trage ich bei Land Deutschland ein. Добре, тоді я заповнюю під країною, чи в графі країна, Німеччина. Як ви бачите, тут у нас також та сама ситуація. Глагол, вибачте, дієслово eintragen також змінюється відповідно під займенник ich, я, і частинка ein також іде у кінці. Тобто trage ich, trage ein. Sind Sie Deutsche? Ви німець? Oder haben Sie eine andere Nationalität? Чи у вас якась інша національність? Ich bin Schweizer. Я швейцарець. Gut. Dann sind wir fast fertig. Добре. Тоді ми майже закінчили. Was ist Ihre Telefonnummer? Який ваш номер телефону? 069-937-67842. Як ви бачите, у німецькій мові номери телефону, цифри, відповідно, можна вимовляти окремо, і так зазвичай її вимовляють. Це трошки простіше, думаю, для вивчення, тому що є знайомі, які мені скаржили, що їм важко вчити, наприклад, нашу українську мову, тому що
Відповідно, наприклад, от у таких випадках треба комбінувати, як ми кажемо, наприклад, 069, 937. У нас більш розповсюджений такий варіант відповіді і диктування номеру телефону. У німців вже більш розповсюджена відповідно за просто окремо по цифрах диктувати. О, йдемо далі. Працюємо з реченнями. Ich wohne in dieser Stadt. Я живу в цьому місті. Meine Adresse ist, вибачте, тут помилка, ist Ludwigstraße 9. Meine Adresse ist Ludwigstraße 9. Моя адреса Ludwigstraße 9. Wie ist deine Telefonnummer? Який твій номер телефону? Ich heiße Angela und wie heißt du? Мене звуть Ангела, а як тебе звуть? Tragen Sie das Land, wo Sie wohnen und Ihre Nationalität ein. Заповніть країну, в якій ви живете, і вашу національність. Тут, як ви бачите, також дієслово tragen, частинка ein відокремлюється і йде у кінці речення. Ein tragen, ein пішло у кінець. І відноситься ця частинка ein до дієслова цього tragen. Тобто це така особливість німецької мови. Є такі дієслова, в яких відокремлюється перша частка і відповідно ставиться у кінець. Але поступово ми будемо такі дієслова розглядати. От, і в даному випадку просто слід запам'ятати, що це ein, це відноситься до tragen. От, як завжди, я раджу попрацювати самостійно зі словами, з реченнями, поводити їх у Google Translator, відповідно, одразу почути, як їх вимовляють native спікери. Це допоможе і буде тренуванням швидше засвоїти, запам'ятаєте відповідно нові слова, нові фрази. От, також ви можете за прикладами моделювати свої діалоги, свої речення відповідно до тих ситуацій, з якими ви в житті працюєте, чи відповідно, ну, до своїх життєвих обставин. Моделювати діалоги для себе, і відповідно це теж буде практикою, і ви відповідно швидше вивчите і швидше засвоїте. Не бійтеся робити помилки, от як я тут, наприклад, замість іст написав іс. Це нічого страшного, це все можна виправити, і відповідно помилки допоможуть вам теж швидше навчитися і швидше вивчити мову. Відповідно, на цьому наш урок добігає кінця. Дуже дякую, що дивилися. В нашому наступному відео ми продовжимо вивчати німецьку мову.